На водоймах Донеччини з 20 серпня діятиме щорічна літньо-осіння заборона на вилов раків. Скільки вона триватиме та які штрафи світять браконьєрам – про це далі у нашому сюжеті. На Донеччині вже за декілька днів увійде в силу заборона на вилов раків. У цей період у них розпочинається період другої линьки. Залежно від погодних умов, період початку та закінчення заборони у деяких областях може відрізнятись. З 20 серпня по 30 вересня на території Донецької області встановлюється заборона на вилов раків. У цей період забороняється повністю будь-який вилов раків, тобі ж руками, раколовками або іншими знаряддями лову. У період нересту та линьки раки є найбільш уразливими. Вони під загрозою з боку хижаків та браконьєрів. Спеціалісти розповідають, що линька раків відбувається 1-2 рази на рік у дорослих особин, а в молодих щоразу при рості та розвитку. Вона триває від кількох годин до однієї доби. Раки скидують панцир сталевий, їхнє тіло стає вже більшим і їм тяжко бути. В період линьки труться боком і скидують з себе панцир, весь хітиновий покрив повністю. Під час цього періоду можлива втрача також кінцівок передніх у раків. Якщо ж браконьєри не будуть дотримуватись заборони, їм загрожує адміністративна відповідальність або навіть кримінальна. За незаконний вилов раків передбачена адміністративна відповідальність згідно адміністративного кодексу за частиною 4 статті 85. Це грубе порушення правил рибальства. Штраф передбачений від 340 до 680 гривень. Відповідно. Також нараховується збиток за кожну особину рака, незважаючи на її розмір та вагу. Це 25-50. За грубі порушення рибальства передбачена кримінальна відповідальність. Кримінальна відповідальність настає у випадку нанесення суттєвих збитків водним біоресурсам. Тобто це значна кількість водних біоресурсів. Сама ж тенденція на порушення вилову раків на спад не йде, як і не збільшується. Браконьєри стабільно є. Зокрема, під час минулорічної заборони інспектори затримали браконьєра, який виловив 30 кілограм раків. Інспекторами Донецького рибоохоронного патруля регулярно виявляється порушення природоохоронного законодавства в частині вилову раків. Один із випадків – це був навесні, в період нерестової заборони на території Курахівської міської ради було виявлено громадянина, який здійснював вилов раків раколовками та піймав більше 30 кілограм, зі збитком більше 30 тисяч. За даним фактом внесено до ЄРДР. Відомості і відкрите кримінальне провадження. Спеціалісти звертаються до громадян бути відповідальними та не нехтувати забороною, адже від того, як пройде цей процес, залежить популяція раків у водоймах Донеччини.